Із 3 лютого 2021 року мовлення каналів News One, ZIK та 112 Україна припинено. За відповідне рішення письмово проголосували 17 з 19 членів Ради національної безпеки і оборони України. Ввів у дію рішення РНБО президент України Володимир Зеленський. Про необхідність дотримуватися обмежувальних заходів телеканалам повідомила Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення. Максим Онопрієнко, член Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, називає причину накладання санкцій. Цитуємо. Зазначу, що саме ці мовники мають чи не найбільший перелік санкцій від Нацради. Через популяризацію та пропаганду держави-агресора, мову ненависті та заклики до розв'язування агресивної війни. Відповідно до ліцензії Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, у Чернігівській області свою діяльність здійснює 6 компаній-провайдерів програмних послуг. Кожну із них Нацрада має сповістити про необхідність провадити свою діяльність у відповідності до рішення РНБО. Ми, як представником, були відразу поінформовані всі керівники компаній. Спочатку у телефонному режимі, а потім офіційним листом. І вже опівночі, з 2 по 3 лютого, вказані телеканали були вимкнені у всіх провайдерів програмної послуги Чернігівської області. Однак, в будь-якому разі, Національна рада тримає дане питання під контролем і здійснюється моніторинг. Обмежувальні заходи передбачають анулювання або зупинення ліцензій та інших дозволів, заборона користування радіочастотним ресурсом України, припинення надання послуг з ретрансляції, розповсюдження телепрограм, надання телекомунікаційних послуг і використання телекомунікаційних мереж загального користування терміном на 5 років.